Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні бандероль з Аліекспреса. І разом багато я чого замовляв до новорічних свят. Зараз разом з вами подивимося, що ж у нас тут прийшло цікавого. Ага, тут у нас все, я зрозуміло. Тут у нас в такому шикарному пакетики. Фірма Rox Pro. А тут у нас, ага, ось цього воно роз'їжджається. Тут у нас шикарний фірменний пакетик. Тут у нас ось такі ось рукавички. Різні у нас тут дірочки, типа фірма, ось така солідна, 2XL, 3M, грам, такі ось у нас зимні підросткові рукавиці. Що у нас там повнутрі? Так, мабуть, моя... Ставимо ось таку ось тут кучку. Да, моя рука сюди не влізе, на жаль. Ну, внутрі у нас така ось чорна підкладка. В принципі, утеплений. Да, внутрі байк. Ось такий з начоса, щось тепленьке. Чудове. Так. Такі ось у нас затяжечки є, це просто суперські надписи, ну, ось такі ось прекрасні. Так, цей у нас палець має тач-скрінове покриття, що управляє телефоном. Ось така ось у нас тут декоративна, можна так сказати, декоративна ця поверхня, так, анті, щоб не було слизько, така прорезинована поверхня спеціально нашита. Ну, думаю, це для лижного спорту. Ось такі надписи у нас відпись. Ну і такий ось презентабельний вид. Так, дивимося другу нашу рукавичку. Це те ж саме. Ось це у нас має світловідбивний ефект, тобто буде світити вночі. Так само і тут. Такі ось нашивочки, такі ось рукавички. От. Замотнюємо цими щілками, тяжками. Так що, такий ось у нас XXL. Я так розумію, спеціальні білочки для прив'язування. Так, 3M. Ну, ссылка, я можу сказати, буде в описі на даний товар. Можна буде перейти. Ось так. Тобто все приходить доволі таки чудово, прекрасно. Чудовому пакетику. На такому ось фірменному, так що якби дорогий подарунок, можна буде комусь, як і дані рукавиці йдуть на новорічний подарунок для молодого хлопця, який любить кататися, в принципі, на лижах, дані рукавички підуть. Ось має удлинений, як би можна сказати, картушок чи як воно. Сюди, в принципі, сніг западати не буде, можна буде натягнути і буде все тут буде вільно і не буде задувати. Внутрі тепла байка, все тепленько, я думаю, все буде файно. Ну і виглядають доволі такі, є куча всяких надписів, виглядають доволі такі, можна сказати, дорого.
здається, вони там коштують десь $20. Це, в принципі, не дуже таки дорого для рукавиць. Ось. Ну що ж, будемо на цьому завершувати наш короткий огляд. Ще раз нагадую, в описі є. В описі буде ссылка на даний товар. Даже якийсь QR-код, штрих-код тось. Фірменний магазин, я так розумію. Зажміть паузу, скануйте, переходьте. Ось прямо магазин. Можу зарекомендувати, все доволі таки файно. Все доволі таки чудово. Всім дякую за увагу. Прошу поставити лайки, писати коментарі. І до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Буду ще бандероль з Аліекспресу і з інших інтернет-магазинів. По можливості будемо щось купляти і вам показувати. Всім дякую, до побачення, до нової зустрічі.